що в нас є 1,5 літра вина, я вже бачу на горизонті схоже нашого інструктора, і зараз перевіримо, чи погодиться з нами випити, а тоді поставити нас на лижі. А от і наш інструктор. Вдаємо, що ми дуже п'яні, але хочемо перехилити ще кілька келихів домашнього вина для хоробрості. Перед лежами ми трохи хвилюємось. Давайте з нами вина. Ми купили вино смачне. Сам не п'є, а нам і не забороняє. Навпаки, показує столик, за яким можна зручно вмоститися і випити ще кілька чарок. Слухайте, то нічого, що вона трохи п'яна? Ні, так це зовсім, то головне треба, щоб... Головне мене слухатись під час учоби і все. Я вже нікого не можу слухати. Ми продовжуємо пити, а Володя продовжує чекати. Ми за вас випили. Давайте, на здоров'ї. До речі, цікаво, а тут теж працюють без чеків та ліцензій. Чеки за інструктора. Чи то ви сам на себе? Ні. Ви самі на себе, так? Ви ні, нас фіксують. А хто фіксує? Ну, то вже вголос не говорю. Ту камери стоїть, тут все стоїть. А тепер порушення закону час зафіксувати і нашій камері. Повертаємося до Володі з посвідченням журналіста та оператором. Втім, цього разу він не такий комунікабельний та терплячий. А ви п'яні не були? Ви кока-колу пили? Ні, ми пили вино, ми вам про це казали. Покажіть, будь ласка, ваш сертифікат, ліцензію, яка підтверджує. Зараз покажемо. Зараз. Мені здається, ви плануєте втікати від нас. Вірно, я вже. До слова, за Володою ми таки побігли. Знайшли його за сусіднім будиночком, втім замість ґрунтовної відповіді він знову накивав від нас п'ятами.